Привожу докази фальсифікації кожної кримінальної справи проти мене. Справа 360 по частині першій статті 366 Кримінального кодексу про нібито службове підроблення та незаконний виїзд за кордон. Ми з адвокатом називаємо цю справу, до речі, справою про мій виїзд та повернення в Україну. Справа, яка не має ні потерпілого, ні завданої комусь шкоди. Справа, яку 22 прокурори офісу Костіна та 11 слідчих ДБР розкрутили до нереально медійних масштабів. Як відпочинок Дубінського, в той час я їздив за кордон на лікування з хворим батьком, який лікує онкологію друга. Вся доказова база по даній справі ґрунтується на тому, що я виїхав на день пізніше, ніж мій батько, та не повернувся з батьком в один день в Україні. Проте в жодному законі і нормативно-правовому документі, який регулює виїзд чоловіків за кордон в умовах воєнного стану, не прописано, що це є злочин. Моїми адвокатами надані пояснення мого батька, який підтверджує те, що я його супроводжував на лікування за кордон. Мої адвокати ще на початку першого місяця розслідування, в вересні, представили суду довідки з двох лікарень, де проходив лікування мій батько. В цих довідках чорним по білому написано про те, що я його супроводжував під час його лікування. І це не просто довідки, написані аби ким, а це довідки, апостильовані Міністерством юстиції Австрії і завірені всіми необхідними печатками. Проте прокурори Офісу Генерального прокурора не зупиняються. Є наказ, його треба виконувати. Тому слідчі та прокурори пішли з міжнародними дорученнями шукати доказів про злочин Дубінського в Європу, де й зазнали повного сорому, про що я вам хочу доповісти. Міністерство юстиції Австрії надало офіційну відповідь Офісу Генерального прокурора на міжнародний запит по моїй справі про виїзд Дубінського за кордон, що все не буде допомагати українським горе-слідчим в справі, де немає злочину. Це цитата. Австрія не буде приймати участі в злочинах правоохоронців України проти своїх громадян. Офіс Генерального прокурора звертається до Міністерства юстиції Європейської країни та просить надати відеозаписи з камер спостереження, рецепції приватної клініки та маніпуляційних кабінетів. Я думаю, що це треба, щоб показати в телеграм-каналі карточний офіс, який від Офісу Президента потрібен. І тут мова навіть не про те, що в моїх діях відсутній склад злочину. Слідчі прокурори просто не читають європейські закони. Про медичну таємницю, про захист персональних даних. Розповідають нам про верховенство права та ведуть нашу країну в ЄС, а самі займаються абсолютною фальсифікацією кримінальних справ. Слідча ДБР Тіпиш, яка ініціювала ці міжнародні доручення, читає для студентів лекції про те, як розслідувати злочини високопосадовців. Саме вона носить мені на ознайомлення 6 томів в справі в СІЗО і показує мені кіно про обшуки. Хочу сказати, що мої адвокати оскаржать кожну неправомірну дію оперативників СБУ та ДБР, які проводили ці обшуки і скоїли злочини прямо під відеозапис. Ще хочу зазначити, що доказів в цій одноепізодній справі. Слідчі звинувачують мене в тому, що я підробив документ. Знаєте, в чому підробка? В тому, що я звернувся в Міністерство охорони здоров'я як громадянин, але на бланку народного депутата. Ми звернулися до Міністерства охорони здоров'я та запитали, як саме був зареєстрований мій лист про дозвіл на перетин кордону. МОЗ відповіли, чорним по білому написали, що звичайний лист. На засіданнях, ну ви знаєте, що в звичайний лист внести якісь неправдиві дані неможливо. Це неофіційний документ. На засіданнях суду прокурор намагалися відкрито тиснути на мене та на моїх адвокатів, пояснюючи тим, що ми не мали права звертатися до МОЗ за таким запитом. Та навіть запросили до ДБР представників НАЗК, аби мені вручили протокол про конфлікт інтересів за те, що ми збирали докази на свій захист. Я хочу спитати, це вже народ вільної країни, чи поки що ні? І чи це рашка, з якою ми боремося, на самих гірших її лекалах? З моїми адвокатами ми будемо доказувати в суді кожну неправомірну дію 11 слідчих ДБР, 22 прокурорів Офісу Генпрокурора. Суддів, які приймали участь у справах та виносили рішення по дзвінку, всіх, хто причетний до сертифікації цієї справи проти мене. Електронний браслет, який мені було показово спочатку одягнуто, та який не відповідав злочину, який мені інкримінують, не викликав належного ефекту, я продовжував критикувати владу та на власному прикладі показувати, на що вона здатна, або придушити критику в свою адресу. Тому єдине, що їм залишається, це заставити мені замовкнути, а як мене заставити замовкнути? Тільки вбити в умовах київського слідчого ізолятора. Свого часу був такий генеральний прокурор Потибенко, йому Гонгадзе написав лист з вимогою надати йому захист, бо на нього за ним здійснюється слідство, йому загрожує небезпека. Йому ніхто нічого не надав, а потім за вказівкою Кучми Гонгадзе вбили. Якщо Зеленському потрібен свій Гонгадзе, ну я би не хотів їм ставати. У мене все, дякую.